Картини, виставлені у Вараші на благодійний онлайн-аукціон, вже купили. Охочих придбати роботи херсонської художниці Олени Панчишин і водночас допомогти українському війську серед містян виявилося чимало. Навіть була якась запекла боротьба в деякі дні. Люди ставили ставки і навіть ми не очікували, що буде кінечний такий результат. На торги виставили дві картини Олени Панчишин «Червона калина» та «Українська ніч». Перша дісталася Ростиславу Котяшу. Нею, каже, він планує прикрасити робочий кабінет. Вона асоціюється в мене з нашою Україною, яка зажурилася, яку треба піднімати. Ну, так як ця картина називається «Червона калина». Я завжди допомагаю Збройним силам України, а тут ще випала така нагода, і зато я взяв участь у акціоні. За картину «Українська ніч» вперто боролася Олена Корень. Каже, вражена художнім стилем авторки та символізмом її роботи. Така внутрішня сила цієї картини, цієї роботи, де і журба, і впевненість, і надія в цій картині переплелась. Авторка картин, пані Олена, родом з Херсона. Через війну тимчасово мешкає у Вараші. Кошти за картини, виручені на аукціоні, а це 6700 гривень, передала на потреби захисників. Каже, щаслива від того, що змогла долучитися до спільної справи. Всі кошти, зібрані з продажу цих картин, підуть на допомогу танкової бригади, яка знаходиться біля Ізюму. Це гарний приклад того, що маленька ідея може розростися і що вона може дати дуже гарні плоди і що показує, що все-таки наша сила в нашій єдності. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лелак, канал «Енергоатом».